Служба безпеки України перехопила нову розмову російських окупантів. У ній вони розповідають, що їх обстрілюють українські військові. Як повідомляє СБУ, рашисти налякані та просять своїх співрозмовників нікому не розповідати про те, що тут відбувається. Піздець, вообще завтра відправляють нас, короче. Куда он, ну, короче, на передок, а проехать вообще невозможно. Ну, типа, обстреливают, ебать, колонны. Тут, знаешь, сколько мертвяков приезжают, 200-х, ебанешься туда, они просто оторваны ноги, вообще хуёво всё. Это, короче, вот нас всё, я думал, тут мы отсидимся, думал, до того тут будем сидеть. Нас завтра відправляють, і командири самі говорять, готовься. Зазначимо, російські війська продовжують зазнавати втрат внаслідок зіткнень з українськими захисниками. Моральний стан ворожих військових подавлений. Вони все більше деморалізовані.